Усім, кому хоч трішки цікава історія, відома легендарна постать одного з перших князів Руси Олега Віщого. За літописом він прославився багатьма подвигами. Зокрема, відвоював у князів Аскольда і Дира Київ, підкорив східнослов'янські племена, об'єднав північ і південь Руси, здійснив похід на тодішню столицю християнського світу Константинополь, прибив свій щит до воріт міста і врешті-решт помер від укусу змії, яка виповзла з черепа його улюбленого коня. Та мало кому відомо, що львівський історик Ігор Мицько заперечує правдивість усіх цих легенд. Проаналізувавши величезний пласт історичних джерел, пан Ігор дійшов висновку, що десь на початку X століття данець за походженням Олег в оригіналі Хельгу був володарем Прикарпаття і князював, імовірно, у Плісниську. Залишки древнього міста – це вражаючий за своєю площею археологічний об'єкт, що знаходиться поряд із селом Підгірці Бродівського району. Донькою ж Олега була видатна особистість, яку нащадки шанують як святу рівноапостольну княгиню Ольгу. Для підтвердження чи спростування цих гіпотез потрібні ще роки досліджень, у тому числі археологічних. У 2015 році було прийнято рішення Львівською обласною радою про створення на базі Плісницького археологічного комплексу історико-культурного заповідника «Давній Плісниськ». Сподіваємось, що колись таки дізнаємось правду.